Всім привіт! Ви на каналі Інтертехніка і з вами Євген. Сьогодні незвичайне відео. Спеціальний запрошений гість, який нічого не шарить в тракторах. Запрошений і порівняє для вас такі моделі, як Булат Т-25 і Зубр Z-250. Знайомтеся! Всім привіт! Мене звати Сашко, я з села, але нічого не розбираюсь в тракторній техніці. Але дуже хочу порівняти ці два трактори і сказати для вас свою чесну, незалежну думку. Погнали! Отож, товариство, на перший погляд, мені тут сидіти зручно. Тут класно вижимається щеплення, класний руль, газувати, мабуть, класно. Ну і зараз я тут проїдусь по території, потім проїдусь на цьому і вже скажу вам свою незалежну думку. Поїхали! Заводь! Повнощак! Як? Так, газу дай. Даю. І ключем повертай. Зараз буде. Да. Як я погазував, полетів. Куди ти, блін? Я в цьому досвіду ніякого не мав. На перший погляд мені сподобалось. Єдине, що я хочу зразу зазначити, передачі тут переключаються реально важко. Мені треба їх або стукати, або переключати двома руками. То давай зразу залітай на свіжих емоціях, враження. Окей. З тої сторони. Я отримав перші емоції від того трактора, а тепер це Зубр. Z-250. Ну, я хотів цьому чайник, але хочу вам сказати, що вони ніхрена не відрізняються один від одного. Тільки цей зелений, а той синій. Ну ладно, переїдемось, глянемо. Чого не нажимай. Ладно, товариство, я так їхав по тим ямах, що аж згубив отакі от диски на передні колеса, правильно? Крила, ну, правда. Так, да, крила погубив, трохи трясе, такого мене кидає. Але, а яка ціна цього? $3200. Тобто по ціні не відрізняються? Нічим. Тому, товариство, я як вперше на таких двох тракторах проїхався, що на Булаті, що на Зубрі. Хочу вам сказати висновок. Що мені сподобалось? Щеплення дуже класно вижимається, він класно стартує, плавно, легко повертаються колеса.
Але Z250 Булат. Єдине, що тут мені реально не подобається щеплення. Ну, тут можна кісті побити. Може рульове? Щеплення мені не подобається. То це КПП, коробка передач. Ну так, да, ну ти поняв. Вона. Реально важко переключати передачі, їх треба або бити, або переключати двома руками. Ну може це я такий, ну не сильно там стронгмен. Коротше, моя незалежна думка. Так як вони не відрізняються в ціні, вони не відрізняються по технічним характеристикам. Якщо вам подобається зелений колір, купляйте Зубер. Якщо вам подобається синій колір, купляйте Булат. Ви були на каналі Інтертехніка, ставте лайки, дзвіночки. Я не знаю, коли я ще раз з'явлюсь на цьому каналі, але якщо вам сподобалось, пишіть свою думку в коментарі. Пока!